Росія і, ймовірно, планує випробування ракети з ядерним двигуном або нещодавно їх провела. Принаймні, про це інформує New York Times. У виданні опублікували супутникові знімки з бази в Арктиці. Переміщення літаків і транспортних засобів на базі та поблизу неї у віддаленому арктичному регіоні Росії узгоджується з підготовкою до випробування ракети, відомої як «Буревісник» з радіусом дії в тисячі кілометрів. На знімках, зроблених вранці 20 вересня, видно, що численні транспортні засоби тут присутні, а також вони присутні на стартовому майданчику на базі, включно з вантажівкою з трейлером, розміри якого відповідають розмірам цієї ракети. І от пізніше цей трейлер зник, а мобільне укриття повернули на попередню локацію. І ось про те, що ж за маніпуляції проводить Росія, чи справді там готуються до випробування, а можливо вже і провели випробування ракети з ядерним двигуном. Що це за ракета? І чому була інформація, що крім Росії, Китай і США почали активно розбудовувати свої ядерні полігони? Про це будемо говорити з Олексієм Гетьманом, це військовий експерт і ветеран російсько-української війни. Доброго дня, пане Олексію! Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що це за ракета, яку гіпотетично, можливо, вже або тестувала Росія, або готується до тестувань? І наскільки, який радіус дії, що це за ракета насправді, які її можливості технічні? Ну, теоретично радіус дії не обмежений. Ну, це окремо. Що це за ракета? Ну, по-перше, такі випробування вже були у росіян. Вони почали розробляти цю ракету в 2001 році, потім в 10-х роках, там в 15-му, 17-му, вони проводили декілька випробувань, більше 10 випробувань, і жодного разу ця ракета не змогла, вибухала і вона не літала. І там були загиблі навіть серед розробників, інженери, там щонайменше на останніх випробуваннях загинуло 5 інженерів, які цю ракету намагалися якось дати їй можливість політати. Чому радіус дії не обмежений? Тому що якщо там буде використовуватись ядерний двигун, це те, що використовується, наприклад, на підводних човнах. Це те, що використовується просто на човнах. Ми ж знаємо, що він може працювати по великому рахунку дуже велику кількість часу. Ну, не можна сказати, що не обмежено. Врешті-решт це паливо ядерне теж закінчиться. Але теоретично вона може працювати дуже довго. Тобто вона може літати, тижнями. Але це не означає, що вона буде так літати. Справа в тому, що для того, щоб... до речі, от ці світлини, які ми бачили, це такий всіщенний трикутник, це корпус ракети від Х-101. Швидше за все, вони намагаються поставити на ракету, в корпус ракети Х-101 поставити ядерний двигун, який дасть можливості далеко літати і, відповідно, далеко літати, там інших переваг в нього немає. Чи можливо це чи ні? Ну, для того, щоб такий двигун працював, по-перше, ракета має бути дуже важкою, бо він, там використовуються важкі метали, і вона, взагалі, ядерний реактор – це важка за вагою споруди, і ті саме, що на підводних човнах, зараз ми бачимо, що на інших човнах, і він потребує охолодження. Не зрозуміло, як вони планують його охолоджувати. Повітрям чи, чи вони туди щось воду запхають і будуть. Це виглядає поки що дуже дивно. Американці проводили випробування таких програм з ракети з ядерними двигунами, але припинили ще років 10 тому, бо це, в цьому по великому рахунку сенсу немає великого. Якщо ця ракета буде використовувати тепло, яке виробляється ядерним реактором для того, щоб гріти повітря і завдяки теплому повітрю, з певною кінетичною енергією буде вилітати, це буде реактивна тяга, і тоді вона може літати. Два питання. Перше, як вони збираються охолоджувати цей реактор? Це дуже дивно. І по-друге, навіщо вона потрібна? Навіщо вона потрібна? Це дуже важливо. Балістична ракета, яка літає
міжконтинентальна балістична ракета, яка літає на велику дальність, вона потрібна, тому що її важко перехопити, вона взлітає в космос, а це 25 тисяч кілометрів, ну, трохи космічна швидкість, 8 кілометрів на секунду, або 25 тисяч кілометрів на годину, і от ці ракети важко перехоплювати. Крилата ракета, яка має навіть ядерний двигун, це так дуже страшно виглядає на словах, вона все одно буде літати навіть повільніше, ніж ХА-101. Тобто вона буде літати з дозвуковою швидкістю. Тобто вона буде літати 700-800 кілометрів за годину. Ну і якщо їй треба подолати відстань, наприклад, 7 тисяч кілометрів, ну, перелітити океан, і вона буде літати 10 годин. Ну це сміх. Ну, і, то є все одно одна ціль та для ураження. Та її побачать, дуже легко. Її побачать, ну вона ну, далека відстань для крилатих ракет, ну там ну, тисячі кілометрів, ми розуміємо. Ну там ну, 2000, може, і то це вже так. Це дуже довго вона буде рухатись. А от пролітати десятки тисяч кілометрів, ну її побачать і її знищать. Тим більше, що вона буде не така швидкісна, тому що вона буде більш важка, і не така маневрена, як от та сама ХА-101. І по-третє, якщо там, ну, там по-іншому ж не може нічого зробити, якщо буде гаряче повітря виходити з неї, нагріватися саме повітря, то тепловий слід з неї буде дуже, дуже помітний. Тому це швидше за все, щоб заспокоїти там Путіна, щоб йому було приємно, що аналогів нема, що така дуже дивна ракета може долати дуже велику відстань. Ну, ще раз, не зрозуміло. Я думаю, що вони вже більше 10 разів випробували, нічого не вийшло. Я думаю, що в них і цього разу не вийде. А і по-друге, саме головне, ну, вона сенсу в неї по великому рахунку немає. Ну, просто нема сенсу. Дивіться, пане Олексію, я хотіла вас запитати. Ми розуміємо, що ну, от, є були невдачі, так? Тобто з запуском, тобто питання насправді, а можна поставити цю ракету взагалі на якесь серійне виробництво? Ми знаємо, що діють санкції і компоненти для цієї ракети. Вони є на території Росії, чи все ж таки складові теж потрібно ввозити? І взагалі, чи можливо тоді в такому випадку якесь серійне виробництво цієї ракети, якщо, ну, припустити гіпотетично, що буде вдале випробування? Ну, якщо от, бачите, ви теж трошечки боїтесь цієї ракети. Ще раз, вона буде не краще, ніж ХА-101. Вона буде гірше по своїм показникам, ніж ХА-1. Вона буде далі літати, ну і що? Ну, вона так само. Вона, ще раз, вона буде літати з такою самою, навіть меншою швидкістю, ніж ХА-101. Вона буде менш маневрена, ніж ХА-101. Вона буде більш помітна, ніж ХА-101. Тобто ця ракета, по великому рахунку, з точки зору військової застосування, буде гірше, ніж та ракета, яку нам запускають, яку ми можемо знищувати. Те, що вона може літати дуже далеко, це не перевага, це дурня, тому що ну, довго, ну, 5-10 годин вона буде в повітрі. Ну, ну як її можна не побачити? З дуже потужним тепловим послідом за собою. Чи можливо поставити її на виробництво? Ну, можна припустити, що саме двігун росіяни можуть зробити самостійно. В них є там певна ядерна програма. Все інше, це має бути те ж саме, що стоїть в інших крилатих ракетах, в тих самих ХА-101, а це те, що вони не можуть робити в великій кількості, бо вона під санкціями. Головку самонаведення вони не можуть зробити головку самонаведення в великій кількості для ХА-101, так само вони не зможуть зробити головку самонаведення для цього буревісника чи буревія, чи як вони намагаються його назвати, тому що це там теж сама, така сама має стояти боєголовка, як і головка самонаведення. Тобто, ну, можливості велику кількість їх поставити в них не більше, ніж поставити велику кількість виробництва ХА-101. А такої можливості в них. Дивіться, ХА-101 може виробляти одну ракету на день, не більше. Скажіть, будь ласка, чи може ця ракета нести ядерну боєголовку? Тому що ми говоримо про ядерний... Всі ракети, які по нам застосовуються, а саме Х-555, Х-101, Кінжал, Калібр, П-800, Іскандери, це всі ракети можуть нести ядерний заряд. Всі ракети, які нас обстрілюють, за рідким виключенням, там може К-59, по-моєму, там не може нести, ну це невелика ракета. Всі інші ракети, крилаті ракети і балістичні ракети, Іскандери можуть нести, Кінжали можуть нести ядерний заряд, будь-яка ракета. Це просто питання, що, яка буде боєголовка, що вони поставлять, звичайно, вибухівку чи ядер. Почула. Тому тут вона може, ну таке і інше може. Тут нічого не помінялося. Почула. Пане Олексію, дякую, що заспокоїли насправді, тому що я трошечки, ну ми тут перелякалися, ядерний двигун. Ну просто слово ядер. Так, викликає певний страх. І ще єдине, що тут є одна небезпека в цій ракеті,
тому що вона ще, якщо вона десь її підбили, то от завдяки тому, що там є, ну, відносно збагачений, я так розумію, уран, ну, не уран, а ядерне паливо, там може бути різне, от це може бути, ну, невеличко, але все ж таки забруднення радіоактивне. Оце може, оце ще додатковий мінус для цієї ракети. Тобто, ну, і да, завдяки цьому двигуну, ну, ще два слова буквально, це дуже важливо. Якщо от вони перевозять ці ракети з міста на місце, там окремо перевозиться бойова частина, окремо ракети, то перевозити двигун ядерний, це в них, щоб там десь потім збирати, не можна перевозити одразу ракету з двигуном і з бойової частини. Це перевозиться окремо, бо якщо здетонує, то бахне так, що мало не здасть. Тому ще з транспортом, і, ну, коротше, це вони собі, ну, це вони собі для пункту вигадали таку головну боль, що, ну, це по-русски. Ну, хай їм буде добре, вірніше, одному глядачу, який хоче це бачити і чути. Ні, ну, я маю на увазі одному, хай заспокоює себе, а ви заспокоїли нас, і ми зрозуміли. Це більше для того, що я думаю, що ця інформація більше для Путіна, а ці ракети для того, щоб, ну, може, фінансування, може, сідло більшого кольору телевізор, там, як-то мультики про Кристину Ворону вручать. Тобто це прогиб, це, ну, сенсом, чесно. Пане Олексію, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був Олексій Гетьман, військовий експерт і ветеран російсько-української війни.